Вулиця Будівельників, 26. Іван Лошков живе на 7-му поверсі. Намагається викликати ліфт. Він не працює третій день. Матеївча, що ви звати? Не роботи. Чоловік каже, через його несправність вчора не зміг сходити до магазину. Кнопку нажимає і не працює. Все. І незвісно, коли буде. Пенсіонерка Лариса Соловей каже, сплачує за електроенергію щомісяця. Квитанції везде приліплені. Я кажу, пенсію отримую, не відходя від каси, одразу плачу. Все. І то я це за світи плачу. В початку місяця, я ще вам сказала, я кожен місяць пенсії немножко розставляю, щоб в початку місяця сплатити за світ. На вході в під'їзди розклеїли списки із боржниками за квартплату. Серед них квартира Сергія, який живе на 9-му поверсі. По можливості, звісно. У мене зараз грошей поки немає. За словами директорки енергопостачальної компанії «Енерасхід» Олени Богодух, КП «Бюро технічної інвентаризації» заборгувало майже 1 мільйон гривень. Через це вимкнули ліфти та світло в під'їздах. 939 тисяч задовженість за март і за апрель. У організації перед нами КП «БТІ», «Бюро технічної інвентаризації» – це підприємство, з яким у нас заключені договори на лестничные клетки, они обслуживают лестничные клетки, лифты. УКП «Бюро технічної інвентаризації» у коментарі відмовили. Направили до управляючої компанії. На даний момент ми виплачуємо заробітну плату плюс налоги. Це те, що ми можемо в зв'язку з нинішніми поступленнями. Я думаю, в течение нескольких днів ми цей вопрос вирішимо. По крайній мірі, ми частично почнемо проплачувати електроенергію. Владислав Старий, Андрій Бригідар. Новини на Суспільному.